Приветики. Приїхали з лісу. Я трошки сполоснулася, причепурилася і зараз поход. Поїду на нову почту. Немає часу, бо треба в село. Але прийшла смс-ка, треба на нову почту. Не знаю, що. Що до чого, сама, чесне слово, не знаю. І вже 2 дні. Я й не дивилася. Що там, ну так я знаю, брат висилає, то я знаю, ми домовляємося, а це я не знаю, то я зараз переїду на нову пошту і подивимося, що там і до чого, мої хороші. Покажу вам, бо і сама не знаю, якщо чесно. І сама не знаю. Оце прийшла ось своє накриття, свій гараж, свою машину зараз витащу, побачу, як прийдеться, бо покажу зараз, Михайлович мені її отак загнав сюди. Передом. Треба було розвернути, мені дуже тяжко, то я так її задом витягую. Він каже, можна чуть, ну, продвигати, дає, ну, може, не можу показати вам. Ось так, вперед, і потім якось розвернути. Ну, мене не виходить. То буду отак задом і буду витягати, а ворота узенькі, ну, якось вийде. Так що, зустрінемося, як завжди. Все, я забрала посилочку. Відділення номер 1. До сплати 0. Нічого, заплатили все. 4,62. Ось так то забрала. Я тепер уже знаю, від кого вона. Це знаєте, хто вислав посилочку, але я не знаю, що там. Там, де ми колись жили, в Попільнянському районі. А ви свою посилку забрали? Я не знаю, я стала додивлюсь, десь дзвоню до людям, де не можу поняти. Господи, тільки що було, дивіться, вже інша посилка стоїть. Я, поки вам знімала відео, виходять ці працівники нової пошти і кажуть, 2 посилочки стояло, каже, людина прийшла, поставили на столик і, каже, перепутались посилочки. Той чоловік забрав мою посилку, а я забрала його. Та й стою, знімаю, він гукає, дивиться, щось не те написано там, щось крихке написано. А я й сама не знаю, що там, що тут я. Ну, я не знаю, що. Ну, крихке то крихке, я ж не знаю, мені ж не сказали, що там. То я кажу, боже, це що не моя посилка? Ні, каже, нам треба обмінятися. То ось я вже забрала. Це із там, де ми колись жили. Оцю хоч проще тут поставити. О, тут класно, та була довга така. І. Старі знайомі прислали мені посилочку. Микола, я вам дуже-дуже сильно вдячна. Я ще не бачила, але я вам ще подякую. На що ви висилали? Не знаю. Я знаю, що ви давно обіцяли і ви дуже добрі. Як пообіцяєте, то так як я. Хай там що, ну ви ж його це зробите. Але не треба, я всім кажу, що не треба, мені невдобно, не треба. Ну, я теж було не так, колись я теж висилала посилочку рік назад. І людина, наш знайомий добрий, там, де ми жили, в Попільнянському районі, теж яка... захотіла зробити нам подаруночка. Думаю, щоб якось правильно, гарніше з вами розмовляти, і тому мовчу і думаю, вибачте, будь ласочка. Я вас люблю. Я покотилася ножками. Я зараз їду додому і, мабуть, поїду оп'ять на роботу. Трошки далеченько Михайловича заберу. У мене дуже сьогодні нагружений день. Дуже, дуже день тяжкий. А я не встигаю робити роботу. Я стільки хотіла ще зробити. Я чи вночі буду робити, чи
Уже я буду робити на завтра. Чи мені ще треба з огірками? Мене небагато, але треба з ними справитися, з помідорами справитися. Я на ходу все трохи поперестірвала, трохи поробила, ну не все. До зустрічі. Телефон розрадився. Піду бігом, підзаражу його і опять уперед. До зустрічі, мої хороші. Всім привіт передаю. Тримайтеся. Дуже вам всім дякую за підтримку. Всього вам найкращого, мирного неба. Нехай вас всіх Господь Бог оберігає, допомагає у всіх справах. Все, щоб у вас було. А головне, щоб ви були здоровенькі, щоб ніхто не болів, не хворів. Пока. Все, розпечатаємо і все узнаємо. Я дуже спішу. Синочок у мене шамає. Я ж говорю разом до того. Каже, мама, я шамаю. Каже, мама, я шамаю. Давай, може, я... Звісно, мішає, синок. Дуже, як ото, що хтось лапкою шкребе. Як же його правильно розкрити? А вдруге щось поріжу, якийсь документ, і це взагалі буде капець. Ігор, що тут? А я що знаю? Та яке пофі ти, що шутиш? Ну, побачимо. Самої цікаво. Це вже сюрприз. Видно, щось десь неправильно трошки я зробила. Зараз, мабуть, по тата поїду, Ігор. Та тут вообще не знаю, що. Боюся, чесно, боюся. Ну, що ж таке тут? З усіх сторон. Ігор, точно, що не сигарети. Ого. А що ж це таке? Що ж це таке? Цирк. Я навіть не знаю, що таке. Підрожіть, я йому це відро. Ну як це, Ігор, не сюрприз? Відро риби. Я взагалі не представляю. Кілька. Балтійська. Що? А ти можеш відкрити? А ну, я вроді би вже все зняла. Відро риби. То вже Ігор буде їсти. Ой, що це таке? Сам не знаю. Жир чи що? Ой, який солодкий. А ну, попробуй. Візьми ложечку. Дай ложечку. А це мед. Це мед. Що, серйозно? Так. Да. Угу. Боже. Боже, відро меду. Я злякалася, думаю, то тут уже гаплик риби. Притом вона ж... Ох, який жгучий мед. Ігор, що? Синок, я роблю сигарети, та я знаю, що ти робиш сигарети. Будеш тепер лічитися по повній програмі. Ага. Ти поняв? Набери на мамі води. Бігом. На. Начавкай. Відро риби замість риби мед. Ох і мед. Дійсно, що мед натуральний. От і все, от я поїла. Буду спати лягати. І почти день пройшов. Яка ще їда? Ой. Звісно, подарунок класний, дорогущий. Оля, дуже дякую, якщо ви будете дивитись відео, ну, напевно, ви не дивитеся Ютуба. Я дуже-дуже вам вдячна, вашій жінці, вашій сім'ї. Хай у вас пчолки розмножуються, і щоб у вас було стільки багато бочок меду, щоб було і було, і щоб ви його продавали, і прибуток у вас був. І щоб ви були здорові. Знаю, що у вас проблеми зі здоров'ям. Ми буде все добренько. Звісно, не дуже добре. Я знаю, що вже я взнала, операція у вас.
при тому на серці. Не знаю, чи можна розказувати. Вибачте, якщо не треба було. Я прошу Господа Бога і буду молитися, щоб вам Бог помог, щоб все пройшло успішно, щоб ви вийшли з лікарні, бігали, працювали, тому що у вас дуже багато роботи. На вас тримається все. Ну що, люди, бригада, люди роблять, а він хазяїн Микола. Так що, не знаю, розповіла все, хтось побачить, і, а вдруг це секрет, бо я все розказала на Ютуб. Ну, все буде добре. Дуже дякую. Будемо лікуватись. Пив відра меду. Стільки в нас ніколи не було. Угу. У нас мед... Піввідра на вітро. Ну це як? Це великого піввідра. А виходить 5 літрів. То так 5-літрове деречко. Є в нас паночка меду теж ось. Нам братик з невісточкою давали. Дякуємо, стоїть. То хай у баноці стоїть. Це вже трошки мізіли я Ігору накидаю. Ну щось Ігор не дуже, я не знаю. Його дуже багато і не можна їсти. Солодкий, да не дуже хоче. Так що, вперед! Пока вам всім! Приветики! Ми опять з вами зустрілися. Михайло, все нічого шов зути? Чи чисті скажеш? Ой, як я хочу вдома поспати. Привіт! А, десь я ще. Це великий, хай стоїть. А ну цей подивись. Це ж малий, не? Господі, то я ж її не буду забирати додому. Ні, то я кажу, їх буду на піч поставити. Що це там? Горіхи. Ну бери. Пододяльник, все, хай буде. Це він хороший. Ну, то міші поїли. То ніякі я не міші. Це як ми зимою. Да не потруси. Міші поїли б того допу. Диви, які гарні горіхи. Міші. Це ж ми тоді зимою, як сиділи на печі, грілі, сада їли горіхи. Поїли міші. Морку туди не. Я морку заберу. Тато така от у нас щось є. Ніколи не подумала, що буде така морква. Ай-яй-яй. Ух ти! Оце то морква. У мене ніколи не було в городі. Де я живу такої моркві. Ай-яй-яй. Тріснула. Та ти що? Треба морку буде сіяти тут. Є, звісно, і маленька. Але я тобі скажу, що там у нас набагато, ну, така морква ніяка. І тут буде ще накопити. Подивись, скільки цибулі виросло. Ти що? Ящик. Ай-яй-яй. Там кульочка візьму, на морку заберу. Ну там нікудишня морква вдома. Ну що вже за морква? Ніколи такої моркви. Ти бачив таку моркву? Я не бачила. Ні, це ще буряк до буряка. Ні, це така видно морква є. Ну я ж кажу до буряка. Я вже давно тут не була. Я на одної тут кину. Це хай, ти бачиш, яка морквочка гарна. Ніколи в житті ж моркви не було. Тут у мами ніколи. Морква така була, знаєте, як вообще, як спичечки. Не було моркви, ніяк не було моркви. Оце морква виросла. А цибуля теж така ніколи не росла. І мама давала стільки гною. Що ти хочеш, закриваєш? То ми ще ж прийдемо, хай буде відкрити. Як ти скажеш, що мені робить з цією Ганочкою? Знов буде казати син, що я грошей хочу. Пойти перевідати. Маті цими яблуками дорожила. Добре.
Прийдемо до. Подожди, не труси, бо на голову. Да вони так само посипалися коло хати. Їх ще кропити треба, чи я не знаю. Що? Їх треба труси, обтрусити їх не буде. Да порезати, да посохнуть на сушку. Ага, що це таке? А ось так. Б'єш мене так по спині, що капець. А що, в мене на спині щось багато? Мало грушок в цьому году. Ти ключі взяв? Позвонила до тітки, вона почала плакати. Ах, моя дочечка, коли ж ви приїдете? Кажу, я в селі. Вон тут віддивиться, сидить. Не шатає вам? Я вже йду краєм, щоб не казали, що я там щось знімаю. Чи... Я вже заскучала. Фух. Тітка, хазяєчка, картопля вже викопана, да? Викопана вже картопля. Ви вже, тітко, картопельку викопали? Плаче сидить. Чого ви плачете? Тітко, чого ви одоколя дзвонить? Чого ви плачете? Я ж прийшла до вас. Чого ви плачете? Що, я вас не забула? Коля вас дзвонить. Здрасте. Здрасте, дядечка моя. До Коля дзвонить. Зараз поговоримо з Колею. Ох, скільки радості було в тітки. Говорили, я знаю, йому мінус 40. Ну, якраз син позвонив. Коля. Поговорили. По вайберу. Тітка плаче. Я ж, мати, до мене ніколи не прийдеш. Кажу, до чого ж я до вас, тітко, не прийду? Ось безсмертник. Мама, вже году 30 у істепці висить безсмертник. Я його навіть не викинула. Пам'ять. Висохший, представляєте? Коли що чуть мені боліло, мама зразу безсмертник парила. Голубчики, голуби. Називаються нас вони. Ой, без молоденьких вже росте. Одростує. Треба ту морквочку давай на заберемо, а цибулю оставляємо. Ну, та цибулю хочу оставити, а цю, кого? Де пакетик такий. Я хочу зараз побачити. Ще нам по воду. Час іде. Сто, подивись, тут пакетики. Ну, здо, хватить, а цю оставляємо. Мішок немає, класно. Свічочок відключений, так? Да? О, як пахне, просто так хорошо пахне. Знаєте, є такі хати, що пахне нібито як старим таким, знаєте. Хата суха. Запах остався хати приятний, такий, знаєте, глінка. Навіть така чуть покрасочка. Воздух хороший такий. А ще коли піч. Цибульку? Так. Оно став на піч? На край. Морку забрав усю? Так. Ні, ні, на те. Ні, туди, да, куточок, да, де й було на цьому. Горіхи хай лежать. Все, з Богом. Пока. Пока-пока. Так.
Забігалась. Катютка рада, бачив. Угу. А ти що? Скільки треба? Мало для щастя. Значить, ти як я. Свої адідаси. Пісочок отріпався. Бачите, все ось. Нічого, я їх почищу вдома. Зараз немає коли. Бігомо. Все замкну на два ключа. Все, скоро приїдемо. Картошечку подивилися. Картошечку вже можна копати, але ти знаєш, я її грибнула, а вона мала. Зайчик, мала картопля. Це просто що? Що просто? Пісок, да, жарко було, він пісок не дає. Ти не замикаєш чого? Ну, ще поки в ліс заїхати поволі. Ну, камера, я бачила, стоїть нормально, все бачив? Ну. Все нормальок. Там теж у подружки все, поки там, де ми забили, все. То все нормально. Все нормально. Тільки там треба буде попудкошувати. Сарай закритий, я ти дивився, да? Молодці. Ніхто шкоди не робить. Молодці. Хороші. Комини поставили. Михайло з Вітальчиком поставили комини. Як вийшло, але все нормальненько. Ти яблочка теж забрав? На окно накидав. О, я тут прибирала. Хрену нарвали. У нас хрену немає в городі, щоб ви знали. Вони там огірки є. Бачиш, треба було коров'яка. Де замочить дуже добре коров'як. Ой, поїхали, все. З Богом. Щасливої дороги. Боже, як душно, капець. Вже чолиці нема наради, да, ще як помиє, воно все падає десь прямо на очі. Я не знаю, прийдеться чи стрігти, бачите, хоп і упало. То так невдобно, що це взагалі. Мої очки любимі є, мої любименькі очі. Чи не буде дощ? Буде дощик. Тільки воно щось бачить за хмарою. Ага. Якщо буде дощ, то будуть і грибочки. Вже помаленьку трошки. Краснюки ростуть, молоді і все. Річка така холодна-холодна. Я набираю сьогодні. Як ото з морозилки вода. Такої води ніде немає. Я пробувала, взагалі такої води я ще не бачила. Ну. Закрутиш. Я тут помила, щоб спеціально було чистеньке. А ти мені подкручуй хоч її, щоб мені було. А ще телефон бромкне в воду. Що класно тече вода. Вже трохи, як тут темніє. Тут то темно трохи. Такі приготовлені перескути. Я щас наберу. Нервничаю. Саму більшу?
Сделаем, Виталик. Все сделаем. Самую большую, да? Вот что ты кажешь? Да. Хорошо. Сейчас мы выключим, чтобы быстренько набрать. Хорошо. Зараз буде. Ого, скільки води. Скільки тут десь літрів у нас? 60, 40, 100, 110, 120. Так. І? Тут. 120, 140, 150, 160, 170, 180, 190. Ну, пусть. 200 чи що? 200 літрів. Угу. Виїжджаємо, так? Да?